Степана Бандери 5. У дворі газівники спілкуються з мешканцями 9-поверхівки. Останні проти встановлення загальнобудинкового лічильника на газ. Головний аргумент – доведеться більше платити. Я покупець. Хтось продає товар. Я можу купити один об'єм, хтось може купити більший об'єм. На общебудинковий що виходить? Колгосп. На счетчику это. Кто сколько индивидуально спалил? В одной семье доходы, у меня, например, пенсия 1200, в когось, вибачте, кто-то працює десь трохи більше може заробляти. Я більше заробляти не можу, тому що в мене чоловік інвалід першої групи після інсульту 11 років лежить, дитина інвалід першої групи. Я не можу десь заробити більше грошей, понимаете, при цьому моєму бажанні. Газівники розповідають, встановлення лічильника – це вимога закону, і попри політичні спекуляції на газовій темі, керуються лише економічною доцільністю. Приміром, 60% квартир тутешньої багатоповерхівки мають індивідуальні пристрої обліку блакитного палива. Забезпечити решту загальнобудинковим лічильником коштує у 5 разів дешевше, аніж встановити індивідуальні. У разі відмови держава ставить газопостачальну компанію перед вибором – або припинити газопостачання таким мешканцям, або нараховувати плату за гранично високими нормами. Споживач в даному випадку не може відмовити нам від встановлення цього лічильника. Якщо він відмовляється, згідно кодексу газорозподільних мереж, ми таких споживачів маємо повне право або припинити газопостачання, або перевести на граничні норми, які є прописані в кодексі. В даному випадку, якщо це тільки плита, то норма звичайна для споживачів 4,4 куба, а гранична норма 9,8. Практика застосування загальнобудинкових лічильників на Хмельниччині не нова. 10 років тому газівники встановили такі пристрої на 130 так званих хрущовок. За цей час усі загальні лічильники замінили на індивідуальні. Майже рік тому такий же пристрій запрацював на 5-поверхівці на Львівському шосе 39/1. Тут з усіх абонентів свої лічильники мають лише в 2 квартирах. Коли порівняли показники до і після, вийшла невелика, але економія. По вересню місяцю по цьому будинку вони сплатили на одного зареєстровану особу за 5 метрів кубічних, тобто вони сплатили. Якщо взяти сусідній будинок, такий аналогічний, це Львівське шосе 43/1, нарахування за вересень там склало на одну зареєстровану особу, то 5,3 куба. А ще за цей самий рік ніхто з тутешніх мешканців газівникам не поскаржився. Ніхто нічого не говорив, нічого не жалівся, не знаю. Ну, мабуть, що нормально. Встановлення загальнобудинкового лічильника на блакитне паливо не означає, що це назавжди. У будь-який момент споживач має право обладнати своє помешкання індивідуальним пристроєм. І навіть тимчасово припинити газопостачання у разі тривалої відсутності вдома. Якщо встановлений загальнобудинковий лічильник, а людина індивідуального лічильника немає і виїжджає на якийсь певний період за місто чи там лікуватися і так далі, вона може звернутися або на Свободи 22, або сюди на проспект Міру, звернутися з заявою про відключення, тимчасове відключення газопостачання. Що вигідніше, платити за показниками загальнобудинкового лічильника або за так званими граничними нормами, споживачі вирішують для себе самі. Проте із 17 багатоповерхівок, які від початку року перевели на граничні норми, мешканці 2 будинків вже погодилися встановити пристрої обліку газу. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Значить, давайте так зорієнтуємося поки що.